приїхала велика команда фахівців міста Вараш для обміну досвіду. Ми хочемо навчитися дечого, те, що є у вас. Скільки я знаю, ваша громада дуже така просунута в темі цифровізації і комп'ютеризації процесів, які пов'язані з управлінням містом. Це документи обміну, реєстри громад. І, я міський голова, це перша каденція, кілька місяців тільки. Я бачу велику потребу в тому, щоб автоматизувати всі процеси. І у вас позитивний досвід.